У Дніпропетровську зухвало розстріляли відому у місті підприємницю Олену Здоровець. Кілерів, що 8 разів поцілили у жертву, було двоє. Напад на 48-річну бізнесвумен стався біля її офісу у ту мить, коли жінка сідала до власного «Лексуса». Після вбивства стрілки поцупили з салону авто два пакети, зникли у невідомому напрямку. Інші подробиці злочину дивіться в матеріалі Артура Терещенка. Вулиця Благоєва у Дніпропетровську. Біля шестиповерхової будівлі розстріляний позашляховик. В салоні авто, який ретельно оглядають експерти, закривавлена мертва жінка. Коли на порозі здання вбивають людину, звісно, шок. Таке відчуття, що знову 90-ті скатуємося. Власницю іномарки, що винаймала тут офіс, вбили на очах її помічника. Щоправда, облич убивць, які під час стрілянини вирвали з рук жертви два пакети, молодик не бачив. Твердить, під час нападу складав до багажника речі. Як пояснили свідки, двоє неізвісних підійшли до автомобілю «Лексус» і завершили 8 вистрілів, після чого жінка скінчилась на місці. Преступники з місця происшествия скрились, пістолет не вибросили. Самі ж гільзи від пістолета Макарова шукали не одну годину. Частина знайдених – заслуга журналістів. Три штуки нашов. Так шикарно. Три гільзи. Ну, взагалі хорошо. Так давайте тоді сюди оглядаємо. Одна з багатьох куль влучила жінці в голову. Це дало підстави вважати, що відому в регіоні підприємицю вбили професіонали. Олена Здоровець, 48 років. Уродженка міста Свердловська. Але виросла і постійно мешкала у Дніпропетровську. За освітою – інженер-викладач. Бізнес починала з торгівлі дизельним пальним та металопрокатом. З 2000 року генеральний директор і власниця 50% торгового комплексу «Слов'янський ринок» у Дніпропетровську. За її керування в 2009 році ринок згорів вщент і почалася його реконструкція. У 2014-му бізнес-вумен виконувала обов'язки директора КП «Запоріжжя-ринок». За припущенням оперативників, стрілки не лише добре орієнтувалися на місцевості, а й кілька тижнів слідкували за жертвою. Ну, думаю, що це зв'язано як-то з її бізнесом, скоріше всього. Ті, хто добре знав убиту, підтверджують. За життя Олена Здоровець завжди дотримувалася певного графіка і правил. Вбита та її колеги приїхали десь 2 роки тому в цей офіс. Єлена Олексіївна була дуже пунктуальна. Як правило, приїжджала утром на роботу і в одно і те ж час, і виїжджала в одно і те ж час. Такою пунктуальністю і скористалися кілери. Ба більше – нападники були впевнені, що жодна з камер відеоспостереження не зафільмує їхні обличчя. Темні капюшони на голові, які люди ніхто не бачив, молоді чи старі. Втім, у поліції на розкриття зухвалого злочину дивляться з оптимізмом. Натякають, кілери таки потрапили в об'єктив камер спостереження. Тож правоохоронці не виключають, що найближчими днями зможуть не лише оприлюднити фотороботи стрілків, а й назвати кілька основних версій. Сейчас отрабатывается именно все видео, которое могло зафиксировать двоих подозреваемых. В рамках досудебного расследования будут проверены все возможные версии, начиная от деятельности пострадавшей, заканчивая ее контактами. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.